терміново, вночі, зухвало та на швидкості. Сьогодні за участю автомобілів зі служби таксі на перехресті сталося ДТП. На жаль, не обійшлося без постраждалих. Наразі слідчі встановлюють обставини події. З місця пригоди наш... Чому я тут? Це ж я вас і викликала. Я все бачила. Ви єдиний свідок, а водій таксі втік із місця пригоди. Можливо, ви бачили... А що камери? Там були камери. Камера не зафіксувала державного номеру автівки. До того ж, запис чорно-білий, тому з камер спостереження не вдалося зафіксувати навіть колір служби таксі. Та однозначно, синя. Ви впевнені? Та на 100%. Ви знаєте, я вже не перше бачу, як водії цієї служби ганяють вночі. Сподіваюсь, що цього разу їх покарають. Саме такий сценарій зазначає нобелівський лауреат Деніел Канеман у своїй книжці «Мислення швидке та повільне». За допомогою цього відео я не ставлю собі за мету навчити вас чомусь теорії ймовірностей, а хочу показати, що математичний підхід може мати великий вплив на те, як ми приймаємо рішення в житті. Ще одна важлива штука. У 99% ситуацій нам ніхто не дасть готову математичну задачу, як це було в школі чи в університеті. У житті навпаки, нам потрібно самостійно її придумати, які дані нам потрібні та за допомогою яких інструментів ми можемо пролити світло на невизначену ситуацію. Поїхали! Отже, у нас є ДТП і є свідок. Питання, наскільки можна довіряти очам людини та використовувати отримані дані для покарання? Або ж яка ймовірність того, що свідок сказав правду, якщо навіть дуже цього хотів? Пропоную подумати вам, які дані можна було б врахувати під час пошуку відповіді на це питання. Перше, що пропоную з'ясувати Деніел, це що нам відомо без твердження свідка, а саме яка ймовірність того, що синя автівка потрапить на локацію, де сталося ДТП. Тобто яка кількість автівок синьої служби таксі порівняно з іншими. Канеман зазначає, що в місті працюють дві компанії таксі – зелена та синя. Ба більше, вони нерівномірно представлені. 85% міських таксі – із зеленої компанії, та лише 15% – із синьої. Отже, без свідка ймовірність того, що у ДТП винна синя служба таксі – лише 15%. Як бачимо, ймовірність доволі маленька. Таку ймовірність називають апріорною і дуже часто нехтують. Також свідок – це людина, а вона може помилятися. Тим паче, що ДТП сталося вночі. Судові експерти перевірили, чи надійні показання свідка в тих обставинах, що виникли в ніч інциденту. Це, до речі, можна зробити за допомогою випробувань. І дійшли висновку. Свідок правильно розпізнає кожен із двох кольорів у 80% випадків. І неправильно у 20% випадків. Здається, достатньо гарна точність, щоб довіряти свідкові. Але подивимося, що нам каже математика. І для початку зробимо це без застосування жодних формул. Спробуємо відтворити події. Для спрощення будемо вважати, що на маршруті було всього 100 автівок. До речі, до вас запитання, чому ми так можемо зробити? А ще будемо вважати, що поява кожної з них у ДТП рівноможлива. Тоді початково у ДТП могли потрапити 85 зелених таксі та 15 синіх. Автівки вже на маршруті, а свідок уже готовий фіксувати колір. Тим, що він вміє правильно розпізнавати лише у 80% випадків, дає нам такі сценарії. 68 зелених таксі або 80% від 85 свідок розпізнає як зелені. 17 зелених таксі або 20% від 85 свідок розпізнає як сині. 12 синіх таксі або 80% від 15 свідок розпізнає як сині. 3 синіх таксі або 20% від 15 свідок розпізнає як зелені. Ми точно знаємо, що свідок розпізнав автівку як синю. А це говорить про те, що на маршруті могли бути лише ті 17 зелених, які були неправильно розпізнані, та 12 синіх, яких точно би впізнав свідок.
Отже, з такими початковими даними на маршруті могли бути всього 12 плюс 17 або 29 таксі. І лише 12 з них – сині. Це вказує на те, що ймовірність того, що синя автівка скоїла ДТП та її розпізнав свідок, лише 12 із 29. Або трішки більше – 41%. Неочікувано, правда? Тобто навіть після свідчення свідка, ймовірність того, що ДТП скоїла зелена служба таксі, усе одно більша. Цікаво, наскільки ці розрахунки робляться у реальному житті в судовій системі. До речі, таку ймовірність називають апостеріорною. А тепер для тих, хто любить формули та теорію. За цими розміркуваннями стоїть дуже відома формула Байеса, без якої жодного машинного навчання не існувало би. Її важливість порівнюють з теоремою Піфагора для геометрії. Вона допомагає оновлювати ймовірність події або ж наші очікування, як тільки з'являється якась додаткова інформація. Головна ідея, яка стоїть за цією формулою, це не враховувати ті події, які стають вже неможливі. Отже, формулу Байеса доцільно використовувати, коли ви маєте якусь гіпотезу та її відповідну ймовірність. А потім відбувається якась подія. З'являються нові свідчення, і ми хочемо оновити ймовірність нашої початкової гіпотези, але вже використовуючи нові дані. Це можна записати за допомогою умовної ймовірності. Ось так. У нашому прикладі гіпотеза – те, що скоїла ДТП синя автівка. Нова подія – свідок сказав, що машина синя. Ми хочемо знайти нову ймовірність того, що автівка дійсно синя, зважаючи на свідчення свідка про те, що таксі синє. Що ми для цього робили? Знайшли кількість подій, що ведуть до нашого свідчення. Таких автівок було 29, а з них відібрали ті, які підтримують нашу гіпотезу. Таких було 12. Аналогічно побудована формула Байеса. А саме, ймовірність гіпотези за умови, що відбулася нова подія, дорівнює відношенню. Ймовірності події за умови виконання гіпотези помножене на ймовірність гіпотези та поділене на ймовірність нової події. В нашому випадку ми рахували б так. Ймовірність того, що синя автівка скоїла ДТП за умови свідчення, що вона таки синя, дорівнює відношенню. Ймовірності того, що свідок скаже «колір синій» у разі скоєння ДТП синьою автівкою. Помножене на ймовірність того, що скоїла ДТП синя автівка. Та поділене на ймовірність свідчення, що машина була синя. Перша ймовірність дорівнює 80%, бо саме з такою ймовірністю свідок вгадує колір. Друга ймовірність – 15%, бо саме стільки є синіх авто. А от ймовірність того, що свідок впізнає синій колір, можна порахувати, використовуючи формулу повної ймовірності, розглянувши два варіанти подій. Як ми бачили, на нашій схемі свідок міг сказати, що автівка синя, або якщо вона була синя і він був правий, або ж якщо автівка була зелена і він помилився. У першому випадку така ймовірність буде дорівнювати 0,8, це ймовірність правди, помножити на 0,15, ймовірність того, що таксі синє. У другому випадку ми помножимо 0,2, це ймовірність помилки, на 0,85, ймовірність того, що таксі було зелене. Далі справа за арифметикою. Помножимо чисельник та знаменник на 1000, а потім поділимо на 2 і на 5. У чисельнику отримуємо 12, а у знаменнику 29. Що приблизно дорівнює 41%, як ми вже добре знаємо.
На цьому все. Дякуємо всім, хто підтримує існування каналу «Простір» на Patreon. Для всіх охочих бути причетним до створення таких відео – посилання у першому коментарі. Підписуйтеся на наш канал, обов'язково клацніть дзвіночок, аби бути першими, хто побачить нові відео. Та пишіть у коментарях, на що би ви ще звертали увагу, досліджуючи питання про таксі. Де зустрічається схожа ситуація в житті кожного з нас? А також, які теми з математики ви б хотіли розглянути. До зустрічі!